Нагірний Карабах капітулював. Люди виїжджають із регіону. Евакуація триває. Тим часом Путін вперше висловився про воєнну операцію Азербайджану. До чого домовились сторони конфлікту, розповім далі у випуску. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анастасія Федор. Нагірний Карабах оголосив капітуляцію. Азербайджану знадобилася доба, щоб взяти під контроль спірну територію. Влада невизнаної республіки погодилась на припинення вогню та повідомила про роззброєння і виведення важкої техніки зі своєї території. Вже завтра керівництво Азербайджану та представники місцевого населення мають обговорити, як інтегрувати Карабах і досягти безпеки для жителів регіону. Втім, деякі мешканці не стали чекати і в паніці намагаються якнайшвидше покинути територію Карабаху. Давайте подивимось. Натовп із мешканців Нагірного Карабаху навіть зібрався біля аеропорту Степана Керта, столиці невизнаної республіки. Люди буцімто хочуть покинути регіон літаками. Втім, аеропорт фактично не працює, адже на його території розташована база російських миротворців. Цивільні рейси звідти не літають. Тим часом Міноборони Азербайджану офіційно підтвердило домовленість про капітуляцію Карабаху. Воєнна операція завершена. Баку стверджує, що всі збройні сили Вірменії та незаконні формування складуть зброю, віддадуть техніку і залишать територію регіону. Далі цитую. Реалізація вищевказаних процесів забезпечується в координації з російським миротворчим контингентом. Кінець цитати. Вочевидь, російські миротворці отримали пряму вказівку із Кремля не втручатися у спецоперацію Азербайджану і не допомагати Вірменії. Імовірно, через похолодання у стосунках Москви із Ніколом Пашиняном. Це підтверджує і той факт, що Путін вперше прокоментував ситуацію у Карабаху лише після капітуляції місцевої невизнаної влади. А Дмитро Пісков натякнув, що переговори тривали без участі російського диктатора. Ось що сказав Путін, цитата. «Російські миротворці роблять усе для того, щоб захистити цивільне населення. Ми в постійному контакті з владою в Єревані, Степанакерті та Баку. Сподіваємося, що зможемо домогтися деескалації і переведення проблеми у мирне русло». Кінець цитати. Тепер же Путін нібито готовий обговорити ситуацію із прем'єром Вірменії. Коли відбудеться розмова, поки невідомо, та, схоже, Пашинян вимагатиме від кремлівського диктатора виконати хоча б щось із своїх обіцянок. Наприклад, дати гарантії недоторканності вірмен, що залишаться у Нагірному Карабасі. Адже донедавна Єреван повністю покладався на Москву у питанні безпеки, адже теж є членом ОДКБ. І очікував більшої залученості у процес російських миротворців. Далі цитую Пашиняна. Російські миротворці повинні створити усі умови для того, щоб зберегти право вірмен Карабаху жити у своїх будинках на своїй землі. Жити гідно і безпечно. Кінець цитати. Деякі громадяни Вірменії вже вчора розкритикували Пашиняна та всю владу за здачу Нагірного Карабаху. Вони вийшли на акцію протесту під будівлею уряду. Сьогодні люди також уже збираються у центрі Єревана з вимогою до влади захистити Нагірний Карабах. Давайте подивимось на ситуацію у столиці Вірменії.
Нагадаю, що 19 вересня Азербайджан оголосив про початок антитерористичних заходів локального характеру в Нагірному Карабасі з метою відновлення конституційного ладу. Протягом дня регіон масово обстрілювали. Командування сил Азербайджану запевняло, що ціль – лише військові об'єкти та техніка. Фактично, без допомоги Вірменії та російських миротворців Збройні сили Карабаху протримались лише добу, після чого капітулювали. Як буде розвиватися ситуація далі, покаже, звісно, час. Ми ж будемо уважно стежити за подіями в регіоні. Обов'язково підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропустити нічого важливого. До зустрічі!